Смертельне ДТП на трасі Київ-Чоп. Там загинула вагітна жінка, яку чоловік віз у пологовий будинок. Ще трьох людей із численними травмами ушпиталили. Автотрощі сталося біля села Корнин. За попередніми даними поліції, чоловік за кермом мінівена намагався якомога швидше доправити до пологового свою 25-річну дружину. Вона була на останньому місяці вагітності. Кермувальник виїхав на зустрічну смугу і там лобом у лоб зіткнувся із легковиком. Вагітна жінка загинула на місці. Її чоловіка, а також водія та пасажира із зустрічної автівки медики забрали до лікарні. Стан потерпілих, кажуть, тяжкий.